Я Куліш Олена, навчаюся у Східноукраїнському національному університеті імені Володимира Даля на кафедрі психології та соціології по спеціальності 053 психологія. Я Дар'я Лісівниченко, і я дуже задоволена, що 2 роки тому вступила саме на цю кафедру, бо психологія буде потрібна мені в майбутньому. Я хочу допомагати людям справлятися зі своїми проблемами. А ще моя майбутня професія дозволяє мені працювати з дітьми. І це дуже класно. Я Архіпова Ірина. Я дуже люблю свою кафедру, бо на ній я вивчаю поведінку людини, приймаю участь у тренінгах та сама проводжу тренінги. Я дуже рада, що вибрала свою кафедру та саме психологію. Я Лифенко Руслан. Моя кафедра подобається мені тим, що я вивчаю основні закономірності в роботі людської психіки та засоби психологічної допомоги людям, які її потребують. Приходь навчатися до нашого університету на кафедру психології та соціології. Ти не пошкодуєш. Ми чекаємо саме на тебе.